Верховинська вишивальниця Василина Прокопишин вперше взяла голку до рук ще в дитинстві. Пригадує, їй тоді було всього 5 рочків. Прийшла з мамою в церкви, та вилізла на піч, та взяла іглу та її почала вишивати. Мама відтюскігла, набила, бо це була неділя, як це вишивати. А вже нині у рідному селі Бистрець 84-річна жінка – знана майстриня. У власній колекції має понад сотню різних вишивок. Перший раз по дошці грали, бо лужка порожні були, кортіло, аби то файно було. Але так вже й нашила рушників та сорочок, та й почала вже ікони шити. Аби так закортіло бісером. Поїхала в Верховину, продавчиця показала, як то, давай до другої години ночі шити бісером. Були часи, пригадує пані Василина, коли нитки були справжнім дефіцитом. Та попри це, щороку з-під вмілої голки із ниткою її хата наповнювалася новими творами. Сьогодні тут чимало яскравих вишитих подушок, сорочок, об'ємних картин та ікон. Найунікальніші – вишиті портрети Франка та Шевченка. І все це, каже майстриня, зроблено з душею. Що я любила, то я собі то шила. Але продавати ще ні одна не продала, хіба подарувала, а все. Дітям нашила, котра що хотіла, онукам сорочки понашивала, які хотіли. Попри вік, пані Василина і досі щодня береться за голку із ниткою, бо має багато ідей, які згодом перетворяться на витвір мистецтва. Мар'яна Джерч, Костянтин Ванджурак, телерадіокомпанія «Раї».